Стан наявних тернопільських тролейбусів, які експлуатують більш як 30 років, м'яко кажучи, незадовільний. Аби оновити тролейбусний парк абсолютно новими одиницями електротранспорту, необхідно десятки мільйонів гривень. Щоб зекономити і зберегти електротранспорт у Тернополі, минулого року вирішили купувати чеські тролейбуси, які вже були у використанні. Повірте, якби ми їх не воскрешали, якби ми їх ощадно не використовували, не експлуатували, на жаль, вони не піддаються подальшій експлуатації. Так що ми мусимо міняти на бувшого вжитку чеського виробництва. Вони непоганого стану, вони непоганої якості, вони надійно працюють мінімум 3 роки. Без всяких там ремонтів. Вони є після капітальних ремонтів в Чехії в заводських умовах, тому я вважаю, що рішення є надзвичайно правильне. Один чеський тролейбус вартує 230 тисяч гривень разом з доставкою до Тернополя. Натомість абсолютно новий тролейбус вітчизняного виробництва – більше мільйона гривень за одиницю. Якщо би, не дай Бог, міський голова не започаткував такої тенденції, я думаю, що ще би років 2 і в нашому місті Тернополі не було би практично електротранспорту. Чому? Тому що держава вважає цей вид транспорту як соціальним. Держава з цього приводу, як взяти по нашому місту, перевозити хоче майже 53 тисячі пільговиків, які мають право проїзду в електротранспорті. Зрозуміло, що компенсація по втратах за пільгові перевезення відбувається в межах 45–50%. У 2012 році влада міста купила 5 чеських тролейбусів. У цьому році до Дня міста планують придбати ще 5. Гарантія на чеські тролейбуси – 3 роки. Проте скільки вони служитимуть насправді, покаже час.